Автобус рухается маршрутом номер 5. Автобусный парк, вулица Троллейбусная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок вулиця Картинная. Припинок вулиця Картинная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок вулиця Вавёрочная. Припинок вулиця Вавёрочная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок площа Перемоги. Припинок площа Перемоги. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок вулиця Костричницька. Припинок вулиця Костричницька. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок вулиця Троллейбусная. Концевий припинок вулиця Троллейбусная. Дякуй, ваш малыш автобусний парк.